Добрий ранок. А ранок почався. Бачите, з чого? Віта вон вийшла. А вона буде купатися? А вода там. Будеш купатися, так? Ні, буду ополіскуватися. Ну, літа було мало. Так, погода настроїлась. Ну, так були дощі. Треба продовжувати сезон. А час погода, дивіться, який ранок, он сонечко. Знімай собі ранок, а я буду дрижаки ловити. Давай, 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 я поки показую, що он Віта зараз заходить. Я ж кажу, буду зараз дрижаки ловити. Давай, давай, давай. Ух, ух, ану, ух, ану, ух. Та ну йди, ось звідси я вода холодна. Ух. Так я думаю, що вода холодна. А ну давай. О, ні, я не полізу. Як? Гарно? Ой, дух забиває. Та вода градусів, напевно, 6. Не знаю, сьогодні заморозок був. А, ночі був заморозок, так. Да. Так, напевно. Хватить. Та хватить. Занирнула. Вона сказала, що і вчора, даже, коли я їздив, я вчора ж їздив. Тепліше було. Ось. Ну так днем, напевно, ти купалася, да? Ні. Тож зранку. Клас. Ну ти і зимою ниряла. Було дуже давно. І дуже давно я попробував, ну я тільки вскочив і вискочив, як пробка з бутилки. Всі бачили, як ми вискакували. Ні, хтось новий не бачив. О, а тепер жарко. Так що, ось так. Ну, дуже добре. Ось така в нас погода. Віта каже, що зразу жарко стало, да? Ну, да. Ну, це так завжди. Просто я давненько, давненько, дуже давненько не мала. Все. Досить. Досить? Досить. Ну, досить. Мальних вам кадрів. Да. Офігенно. Ну, така б чи погодка потрималась, було б дуже гарно. Та, тут он уже, дивіться, як все розрослося. Ось Віта отакі штучки малюсенькі ну, садила. Ну, дивився, той пам'ятає, що... Да, і ось тут уже наші сходинки заросли. І тут іще квітнуть, бачите? Просто вересень був з дощем, і не вдалося нічого обробити. Ну, буду весною починати. Як зробиш? Он як ці розквітли. Дивись. А, це осіння айстер називається. Ну, у нас говорять мороз, морозник. Віта їх зв'язала, щоб вони не розпадалися. Такими, бачиш, вийшли як букети. Так, як букет. І там вгорі теж ще одна клумба у Віти. І теж гарно. Тут он розочки. Завжди у мене чорнобривці. Ну, лаванда, а як же без чорнобривців? Скажи, як Україна без чорнобривців? Ну, так. О. Ну, чорнобривець така квітка, що вона кругом росте. Ну, для України вона така символічна, як наразі як з калиною. А це теж айстра. А це як ромашка. Ну це те саме осіння айстра, тільки вона низькоросла, вона називається якось там снігова чоловина чи перлина, я не пам'ятаю. Воно як заростає таким цим гуртом, яких багато, то такі, тобто як сніг укрит, то можна на гірки, бач, вона невисока росте. То високий, а це низенький, низькорослий, це такий сорт. Жалко, що в мене тільки трішки його. Я люблю, коли пізньою осінню, восени щось квітне. Ну все, я пішла.
Да? Гарного всім настрою. Ну, настрій вроді добрий. Намагаємося. Намагаємося. По можливості. Не втрачаємо надії. О! О! Вискочила. О! Вискочила. Тільки двері Віта відкрила. Маруська. Маруся. Все. Пішла охота на миша. Носить кожний день. І головне зловить не знаю де, а приносить під двері. А ми з мишами не впускаємо її. В зубах вона її кидає, грається ще, а потім з'їдає. Тільки кішки остаються. Потім Віта прибирає. Чо, Маруся? На охоту, да? Ну, давай. Хоча вона дуже по ночам любить. Як тільки стемніє і починає кавкать, поки її не випустиш. Даже мілкий дощик іде, а все одно не випустиш. Буває, випустиш, а вона через 5 хвилин назад уже проситься. Ну, ось так. Все? Який гарний сьогодні день. Починається золота осінь. І бабине літо. Краса. Сьогодні чудовий день, як і вчора був. Но сьогодні ми зранку поїхали за грибами. Віта говорить, а давай приїдемо. І он, бачите, скільки рижиків набрали. Але там були і бабки. Ми і бабок назбирали. Підберезовики, підосиновики. Бабки окремо Віта вже там почистила і приготовила. А це окремо. Ось, грибів у нас уже. Так, уже не заморожено стільки. І чого тут, а тут я під напором, тому що тут такі пластиночки, і там туди пісочок або ще якась ето попадає. І щоткою, щіткою, ось. Ось отак. І все. І потім під напором, ось так, під тиском. О, і все. І ми вже наїлися, Віта хоче їх відварити, ну і на заморозку. Зимою буде у нас, грибна зима буде. Ну скажи що-небудь. Що сказати? Ну скажи. Не пропадає добру. Тим більше, що ми ходимо на прогулянки зараз, тому що дуже довго сиділи у хаті. От. А тепер і прогулка, сиділи, дощ. І прогулка, і зібрали. Ну це вже останній раз ми сходили, вже все. Маслята вже відійшли, бабки відійшли. Рижиків хватає. Рижики ми вже визбирали. Там невеличкий лісочок такий. І от назбирали ще одну партію. Буде нам на цілу зиму. Та ми два дні назад жарені ж їли рижики. Угу. Офігенно. Да, смачно дуже. Ну все, продовжуй процес. Все продовжую, ще покажу. Ну вже щось інше. Перебивка називається.
все. Сьогодні день-то вихідний, неділя, і день чудовий. Ну, а після грибочків вирішив зібрати вже. Сезон-то закінчився. Потрібно їх здути, скрутити, заховати. Є мішки, чехли, все. Вон, не користувались. Бачите, що стояло за хатою там. Ось павутиння, грязне все, ось таке. І достав наш кьорхер. І зараз ми промиємо ще щіточкою чуть-чуть це все діло. Почищу. Таке ж ховати не годиться. І якщо погода добра, то воно висохне. Я не буду спускати, поки не висохне. І буде сухе. Потім запакую і до слідуючої весни, літа, ну як погода. Якщо погода добра, то і весною можна доставати. А як в цьому році, що тільки червень місяць почався, тоді літо почалось. Ось так, ну зараз почистимо, та і сьогодні в основному будемо відпочивати. Дуже гарно, прогулялись уже. Ми ж не тільки за грибочками, а просто прогулятися. Інколи теж виїжджаємо, просто так. Так що зараз займусь цим. І якщо до вечора підсохне, то запакую це все. Якщо ні, то завтра. Ну, буде видно. Ось такий у нас день сьогодні буде. Ну все чистеньке, помив з двох сторін, все добре і підсохне, ну побачу. Похоже, буду завтра запаковувати, воно підсохне сьогодні трошки. І завтра-завтра запакуємо і буде зимувати все. Так що на сьогодні для вас ось так, а в нас вихідний день. Продовжується. Будемо відпочивати. Так що дивіться нас, підписуйтесь, ставте вподобайки. І буде все добре, і все буде Україна.